уваход номер 346. Беззаконні, і величвай
Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Chrystus воскрес. Zapełnił воскрес. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на tej Eucharystii, na tej świętej mszy. Kościół nam daje переживать эту правду, змиту апостола Христа не только в день Пасхи, в день Воскресения, але на протягу цілої октави, 8 днів. Ми збираємося на літургії і за кожним разом підкреслюємо, що це сьогодні, у цей день. І він знову переможця. Він знову той, який перемагає зло і смерть. Сьогоднішня наша радость больше наполнена этой литургией, потому что сейчас в этой литургии мы будем свидками первое Святого Хресту. Трое деток, когда учатся на нашей соборности парафиальной, можем отводить нашей молитвой деток, батьков, прошу все потребные ласки для их. Но так само еще две сім'ї скромности Notre-Dame, скромности Матери Божией, складуть обіцяння, що їхні сім'ї хочуть жити у лучності з Паном Богом, поглибляючи свою віру, читаючи Слово Боже, молячись, довіряючи все своє життя, справді довіряючи всю свою сім'ю Пану Богу. Хочу так само за них молитися, просячи всіх потрібних ласк для них. І кожен з нас на повне сьогодні приходить з особливим таким відчуванням, бо сьогоднішня імша, сьогоднішня неділя – це неділя Божої милосердності. Це той день, в яким ми в особливий спосіб розважаємо над Богом, який є милосердністю. Конечно, он оказывает милосердие не только в эту неделю, другую великодную, але може в эту неделю особливий спосіб. Ми хочемо збудити удячність в нашому серці і відказати на Божу любов, нашу любов. Пане батьки, на початку питаюся у вас, яке ім'я вибрали для своїх дітей? Чого ви просите у Костела Божого для своїх дітей? Дорогі батьки, просячи хресту для ваших дітей, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати їх у віри, щоб заховуючи Божі заповіді, і вони любили Бога і ближніх, як нас научив Ісус Христос. А ви, хрестні, чи готові допомагати батькам этих дітей, виконувати їх обов'язки? Дорогие дети, Костел Божий, христианская супольность принимаем вас с великой радостью. Ада и имя позначают вас знаком крыжа, а после меня этим же знаком Христа Збавца вас позначат батьки и крестные. Кого-то удельничать в этих святых таїницях стане у правді перед Богом і перепросим Його за всі наші грехи і провини. Сповідаємося. Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, за всюди Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь.
святую мшу, отправляем тенцы, modlicie się, a w życiu wiecznym, w do pamięci Mieczysława i Włodzimierza. Ojcze, Boże bez końca miłosierny, Ty praштоденное świadkowanie Wielkiej Nocy, оживляешь веру Твоего народа, просим Тебе повелить у нас свою ласку, как мы глубей спостигли верить Христу, яким были очищенные, могутность Духа, яким были одродженные, и коштовность крови, якой были откупленные, Господа наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи, владарец у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги Діл апостолів. Руками апостолов было учинено в народе шмат чудов и знаков. Все разом сходились на ганах Соломона, и никто из остальных не осмеливался долучиться до их, а народ увеличивал их. И все больше верующих долучалось до Пана, множество мужчин и женщин, так что выносили хворых на улицы и клали их на ложках и носилках, как хоть тень Петра, коли он проходил, упала на кого-нибудь из них. Сходились так само в Иерусалим, на окольных местечках, множество людей, которые приносили хворых и опанованных нечистыми духами. И все они вылечивались. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читание книги Апокалипсиса святого Иоанна. Я, Ян, брат ваш и соудельник по утиску, у владарстве и терпении Иисуса, был на острове, званым Патмос, деля Божьего Слова и деля сведчения про Иисуса. Я наполнился духом у день Пана и почув за собою гучный голос,
быццам трупы, які казаў, што бачыш, запішы ў кнізе і пашлі сямі касцёлам. Я абярнуўся, каб паглядзець, чый голас прамаўляў да мяне. І калі абярнуўся, то ўбачыў 7 залатых свечнікаў, а пасярод свечнікаў кагосьці падобнага да сына чалавечага, абранутага ў доўгія шаты і падпяразанага на грудях залатым пасам. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног яго, нібы мёртвы. Ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: «Не бойся, я першы і апошні, і жывы, і быў мёртвы, і вось жывы на векі вечныя, і маю ключы смерці і пекла. Таму напішы тое, што ты ўбачыў, і што ёсць, і што павінна стацца пасля гэтага». Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Gdzie zbierali się uczni, byli zamknione od strachu przed Judejami, przyszedł Jezus i stał посередине i сказал im: «Spokój wam». I сказавши это, показал им руки и бок. Узрадовались учни, убачивши Пана. Тогда Иисус снова сказал им: «Спокой вам. И як послал меня Отец, так и я посылаю вас». И сказавши это, дыхнул и каже: «Примите Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будут отпущены. На ким покинете, на те застанутся». Томаш, один из 12, названный близня, не был с ними, когда пришел Иисус. Інші учні казали йому: «Ми бачили Пана». Але він сказав їм: «Коли не убачу на його руках ранов от цвіков, и не укладу пальца своего у раны от цвіков, и не укладу руки своей у бок его, не поверу». И праз 8 дён знову были у доме вучні вони и там разлили. Хоть двери были замкнены, пришел Иисус, стал посередине и сказал: «Спокой вам». Потом каже Томашу: «Дай сюда палец твой и поклади на руки мои. Дай руку твою и уклади у бок мой. И не будь неверующим, але верующим». Томаш, отказываясь, сказал ему: «Пан мой и Бог мой». Иисус каже ему: «Ты поверил, Томаш, тому, что убачил меня. Щасливые тые, кто не бачил, а поверил». Шмат інших цудов, про які не написано у этой книзе, учинил Иисус перед учнями своими. Это ж написано, как мы поверили, что Иисус есть Мессия, Сын Божий, и как верующие имели життя у ім'я Ягоне. Это слово Пана.
dwie słowa u oktawie Paschy w osobliwy sposób podkreśla pewną prawdę. Prawdę o istocie Boga. Można сказать, nawet dwie te prawdy. Pierwsza, na jaką chcę nie zwrócić uwagę, to prawda o tym, że Bóg jest wspólność. Wspólnością Ojca, Syna i Ducha Świętego. Ale podkreślenie tutaj się. Bóg tak samo objawia siebie, daje rozpoznać siebie, tak samo wspólność u Kościoła. Называют это кайном. Wspólność ludzi wiernych. I kiedy my przechodzimy w to opisanie, kiedy Pan Jezus objawiał się swoim uczniom podczas zmrotwych powstania, to popatrzą, że ewangelisty wiele często podkreślali, że Jezus przyszedł wtedy, kiedy Jego uczni byli razem. Kiedy prywali na modlitwie. Tak, oni często byli burzone, pełne bojaźni. Ale nie wiedzieć, że na to Jezus przychodził, żeby pokazać siebie, żeby Jego rozpoznali, żeby Jego odkryli. Takim jest tak samo pragnienie Boga. Dać sobie rozpoznać wspólności. Tak samo wspólności rzeczy, jakie my zbierają się w wspólności nie raz. Wspólności Kościoła. Wspólności tej parafii. Погодите, что сегодня одним из таких спокусов, яке поддается человек, это спокуса ненавидно выйти из супольности, не быть принадлежным для никого. Часто можем почуть, но я маю веру в своем сердце, не доходит. Я не потребую ни костела, ни церкви, ни никакой парафии, костела, чи штучного места молитвы. Мне это не потребно. Это одна из таких, так naprawdę, спокусом współczesności. Jeżeli wyrwać nas z wspólności, gdzie my możemy nie tylko doświadczyć, ale rozpoznać i wiemy każdego, gdzie my otrzymają naprawdę spełnienie. Wiele często można już poczuć tam mówić te słowa, że u Polszy, najgorsze, tak raz że może nas tak ignorować, ale naprawdę odkrywają tak samo to, że wierzę, ale nie praktykujecie. Tak, ja wierzę, ale ja sam sobie. Wierna jest istina. I poradzicie, jak wychodzi, że szmat ludzi, naprawdę te, jakie wracają do zupełności dwa razy w rok, na Rostwo i na Pasku. Kiedy byśmy wierнули się, zaznaczyli się, że my że żyjemy, ale później wierнули się i znowu w świecie. Naprawdę niczego zupełności nie ma. Bóg zaprasza nas, żeby zupełność mieć, bo u zupełności, gdzie jest любовь, gdzie jest zgoda, jest pojednanie, tam już sam jest присутний. Pierwsza taka wspólność, конечно, zjawiaється семья, когда она наполнена взаимной згодой, наполнена молитвой, где есть любовь поміж служонками, поміж батьками, там есть присутний живий і з мертвих повстали Пан. Там есть Бог. Звучить свої емоції. Там він хоче бути, там він прагне бути, але так само там він наближається. В этой субботности человек умеет распознать, открыть правдивое обличие Бога. А сегодняшняя урочистость, и это показывает, что это за обличие. Бо Бог есть милосердность. Это его истота. Сегодняшняя другая неделя милосердия. Называем это неделю Божьей милосердности. Это еще одна нагода, как мы все разом na siebie podkreślili, uświadomili. Jeszcze raz sobie сказали, skąd Bóg dla mnie ta любовь, это милосердность. Это той, яку я так ненавидел такий спосіб доświadczyć. Bo za każdym razem, kiedy my stajemy na kolenie konfesjonalnie, kiedy my przyznajemy się własnej grzeszności, naprawdę odkrywaем i mamy prośbę prawdę. Bóg, jaki jest любовь. Wiecie, on się czyni dla tego, jak my samotnie nie bajali się, ale jak odkrywali, kto czekanie, kto pragnie adorować nas tej любовью, pragnie adorować nas swoim miłosierdziem. Bo to jest sutność. Ja miałem to właśnie taki. I to jest to, że jest wielką na pewno radością każdego z nas. I dzisiaj my w sposób mają
пережить уже эту радость с мертвых послала Христа, а не того, який повний милосердності. Апостолкою Божої милосердності, певно, для кожного з нас являється святая сестра Фауста Николаевская. Простая монахиня, простая женщина, праз якую Бог всему свету наново открыл уже эту правду. Вот таким апостолом милосердности является Ян Святий Ян Павло II, який менавіта праз Івоною слухає, що тоді, коли він був біскупом, кардиналом, він уже тоді розповсюджував ось це набоженство до Божої милосердності. Він переживав ось цю правду, так направду увесь його понтифікат був наповнений ось наукою, а Богу якийсь повний любові. Хочемо цю правду конкретно прийняти у власне життя. Але сьогоднішня літургія, сьогоднішня урочистість так само захочує нас, того і запрошує, може навіть зобов'язує. До того, як ми, прийнявши цю Божу любов, стали так само апостолами милосердності. Не тільки у словах, але так само у наших учинках, у наших відносинах, у той ахвярній любові, якою ми даємо тому чоловіку. Це не легко любити чоловіка на відвертість. Наш патер, що любить тих, хто десь там далеко. Дітей плачуться, і бідні, голодні. І ми заправді спочуваємо і мимо стоїмо. Кажемо, що любимо і переживаємо, і може часами як допомогти їм. Але наш патер же любить тих, хто побудь з нами. Тих, кого ми відаємо. Тих, хто, може, мені вже плакучив, хто і знов зробив мені, щоб не заболіло, скривдив мене. Той, кого я знаю слабості. Наш патер же і так любить тих, які ось так побач. Але, направду, Бог у першу чергу запрошує всіх нас, говорить, що наша любов має бути скерована навіть до тих, хто побач, починаючи до власних сім'їв. А такого щоденного нашого doświadczenie może tej любові ахмярної. Любові, яка не шукає свого, але причуття буде правого чоловіка. Любові, яка бере свій початок навіть з цієї любові самого Бога, повної милосердності, який ахвярує, який після змертвих повстання покинув на своїх руках і поки сліди ран. Для того, как мы николи не забылись, вот об этом, что это любовь, якая идет аж до смерти, до того, как отдать свое життя, не шукая чего-нибудь для себя. Это такой Бог, любовь, и Бог нас запрошает. Такой просить, как мы, именно так любили, как мы в этом его наследовали. И об эту любовь мы сегодня хотим особливо способ молиться, ты можешь знать. Как користаючись этой границей, где является Евхаристия, является святая мша, где применяли когда-то предочветно, напомнить, что это Божья любовь и Божья милосердность. Мы стали так само знаком этой Божьей любви в нашем ежедневном житии. Потом проявы такой милосердности и Божьей любви является сакрамент Святого Просто. Заповедно будем свидетелями. И на видно выждать, как Бог свою любовь до человека, смывая это провину першего на греху. И то не видит детка. Божими детьми, получают вольность Христова, и лучше молитва свою любовь. Про нас, про нашу молитву, про нашу счастливость, про нашу исповедь. И сегодняшняя литургия да поможет нам еще раз прожить эту правду, что Бог есть милосердный, Бог есть любовь. Аминь. Przez Jezusa Chrysta молим się za tych dzieci, za ich батьков, родственников и всех окрещенных. Молим się, как с воды Духа Святого эти дети отродились до життя вечного. Ciebie просим. Wysłuchaj nas, Panie. Молим się, как они стали живыми членами Твоего Святого Костола. Ciebie просим. Wysłuchaj nas, Panie.
Молимся, щоб вони могли слухати Твоє святое Євангеліє, заховувати його і бути його свят. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, щоб вони з радістю могли удільничати у Твоїх верхних гостей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, щоб вони любили Бога і ближнього, Ти навчив нас. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, щоб навчені словами і прикладом християн, вони зростали у святості і мудрості. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, щоб усі учні Твої завжди заховували дійство віри і любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близьких померлих, особливо способом за Вячеслава і Владимира, щоб Бог прийняв нас у повності слави. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Святая Марія, Мати Божия, Молися за нас. святий Яні Хрестителю, Молися за нас. святий Юзефія, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молитеся за нас. все святые Божия, Молитеся за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет своего Сына, как Он отхилил от нас мод сатаны духа неправедности, а человека, вызванного с темры, перенес у цудовное володарство Твое светла. Покорно молим Тебя, как Ты, вызволивших это дитя першеродного греху, учинил их святыней Духа Святого. Имей сопребывание Духа Святого, прас Христа Пана нашего. Аминь. Нехай обороняя Тебя, мозг Христа, сбал всякий живи и владарец на веки вечные. Аминь. Нехай обороняя Тебе, мозг Христа, сбал всякий живи и владарец на веки вечные. Аминь. Нехай обороняя Тебя, мозг Христа, сбал всякий живи и владарец на веки вечные. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог всемогутный одарил этих детей новым життем сваты и Духа Святого. Про таємницю этой освяченной воды спаши ласку духовного отраджения Твоим слугам Богдану, Алисе, Таину, які у вір Костьола Ти покликав до хросту, как они мели життя вечное, прас Христа нашего. Аминь. Дорогие батьки и хростные, про сахрамом хросту принесенные вами дети отримають як дар Божої любові нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати у вірі так, щоб це Божське життя було заховане від зарази греху і могло неспинно зростати у ваших дітях. Коли ж ви керовані вашою вірою, готові прийняти на себе цей обов'язок, то узгадуючи свій власний хрост, одрачитеся від греху і визнаєте віру в Ісуса Христа, бо це віра Костьола, у якої приймають хрост ваші діти. Ті виракаєтеся греху, як жити у свободі дітей Божих. Виракайся. Ті виракаєтеся всього, що веде до зла, як грех не подавав на жаль. Виракайся. Ті виракаєтеся сатани, головної причини греху. Виракайся. Ті вірите у Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли. Вірю. Ті вірите у Єсуса Христа, Сина Його єдиного, Пана нашого, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який у вас кров з померлих і сидить справа рука Отця. Вірю. Ті вірите у Духа Святого, Святий Костюм католицький, єдно святий, отпущення грехов, у воскресіння тіла і життя вічне. Вірю. Это наша вера. Это вера Костьола, вызывающая наш гонор у Иисусе Христе, Пану нашим. Аминь. Чи хочете вы, как полиция, на просто веры Костьола, которую мы только что с вами вызнали? Алиса, я тебе хрещу в имя Отца и Сына и
Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была в веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Чи хочете ви, как Богдан прийняв хресту віри Костюла, яку ми тільки що з вами визнали? Богдан, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была в веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Чи хочете ви, Михаил прийняв хрест віри Костюла, яку ми тільки що з вами визнали? Михаил, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была в веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Ісуса Христа, який визволив вас от греху и отрадил с воды и Духа Святого, сам намощая воскрыснул спавление, как вы долученные до его народа, пребывали в Христе, святору, пророку и володару наше все вечное. Аминь. Богдан, Алиса и Михаил, вы стали новым створением и обранулись в Христа. Нехай это белое оденье будет для вас знаком годности дитятику. За допомогою слова и прикладу близких несите и незагруженной у життя вечное. Аминь. Красная, смотрите, наши свечки от Пасхалу. Пусть от этой свечки. Возьмите свечки, разом, красная. Приймите святло Христа. Вам, батьки и крестные, доверяется поддерживать это святло, как ваши дети, осветленные Христом, завжди поводили себе як дети святла и, триваючи у віри, могли вийти на зустріч походжучому Пану разом з усіми святими в небі. Аминь. Сядай. Спил номер 327.
Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милостивый Отче, прими дары Твоего народа и отродженных праз сакрамом Христу, ученикам усех, кто праз вызнавание веры и хрост, отримав новое життя, досягнули вечного счастья, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим мы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Справедливо, слушно и избавленно, как мы Тебе, Пане, завсёды славим, а особливо у этот день больше урочисто вещали Твою хвалу, коли Христос был оквярованный, наша Пасха, боем соправное огнем, и Он взял грехи свету, и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житье, про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество в общем свете радуется воскресению Христа, а хоры анелов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неоспырно воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Тот, кто приходит в имя Пана, осанна на вышинях. Соброды Божа Ты святый, граница всякой святости, тому едности с усим Костелом на святейший день с мертвых повстания Пана нашего Иисуса Христа, раз Его покорно молим Тебе, Пане. Освети Ты, дары росою Духа Твоего, как стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на руки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, хай за вас і за многих буде пролито для отпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пристера хвалю. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, так верует Тебе, Пане, кровь життя и келих славления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе.
Покорно молим Тебе, как усих нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всему свете, досконали его любови, разом с папом нашим Францишком, biskupom naszym Tadeuszem i всім українцям. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про усіх, хто Твою ласку дошов з этого світу, і дозволим бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обратником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які справедливо подобались Тебе. Как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі Божой, що всемогутне, в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, вразу все веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмелимся сказать. Ой же наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злого, Господи, упокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твою, как мы были завсёды вольны от греху и закованы до всякого неспокойно. Чекали исполнения счастливой надеи, избавься нас от Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидая вам, супокой выдаю вам. Впрочем, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарить им супокоем и едность. И живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пане, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Смилуйся над нами, баранку Божий, яки берешь на себе враги свету. Смилуйся над нами, баранку Божий, яки берешь на себе враги свету, подари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе, покликане на вечеру ягону. Аминь. Я не вартый, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Дай руку Твою и уклади в бок мне. И не будь неверующим, але верующим. Аллилуйя. Спів номер 23.
покину споживати, как разведана збавляти. Несмяротный, мощный Боже, зразумець Тебе хто може. Ты для грешных справедливый, и для добрых милостивый. Хоть анёлы в небе близко, пред Тобою павши низко, стяжно Твой споглядают, живёть Бог, однак не знают. Над анёлом Бог справедливу, так не дал як человеку. Приступай до Бога смело, споживать Его на тело. Я того не годен, Пане, кого мне мел пробывание. Скажи только одно слово, и душу мне избавишь снова.
Testamentowie specjalne obiecanie. I это является официальным таким уваходом у рук сухонности Матери Божией, Хипну Тарда. На протягу часу в этой теме рисовались заповедную информацию, на днях, сегодня доверить этому Богу, Святейшей Панне Марии, своей семье и разом с Иисусом Христом жить поводле Его Слова, поводле Евангелия, то есть поводле Божьих заповедей, как человек полностью семейной своей вести до избавления, покаяния, включая семьи месячные. Иисус Христе, наш Спаситель, Ты пришел на свет, как запалить снегами огонь Божий любовь, и хотел, как он запалал у Божьего сердца. Ты хочешь зробити это так само красиві, які будуть жити поводле Євангелія. До таких сім'їв хочемо належить йому. Тому сьогодні серце Твоє, якое так нас полюбило, присвячаем нашу сім'ю. Хочем жить у повні християнства, хочем завсёдно жить Твоим життям, як галинки виноградника, заховывать освященную ласку, єднаться с Тобою у штуденной молитве, у охраны и святой коммунии. Правным служить Тебе, правым служить Тебе, не озирающийся на проблемы и перешкоды. Сегодня, Иисус Христе, мы, принимающие каждую руку Хипну Тарда, Твое Евангелие берем за конституцию нашей семьи. В лучности с Костелом и его пастырями будем змагаться с грехом, боронить святость сужества и зачатого життя. Будем оборонять семью от пьянства, распусты и ненависти. Будь для нас, Иисус Христе, благодаром и поеднанием наших сердец. Учини, как наша семья, поеднанная с Тобою, прославляла в небе Твою милосердность. Аминь. Пане Иисус Христе, наш Спаситель, Ты пришел на свет, как запалить на земле огонь Божьей любови, и хотел, как он запалал у Божьем сердце. Ты хочешь зробить это так само про семьи, які будуть жить поводле Евангелия. До таких семьев хочем належать и мы. Тому сьогодні сердцу Твоему, якое нас полюбило, присвячаем нашу семью. Хочем жить у повні християнства, хочем завсёды жить Твоим життям, як галинки виноградника, заховывать освячальную ласку, єднаться с Тобою у штотемной молитве, о охвяре и святой коммунии. Прагнем служить Тебе, не озирающийся на проблемы и перешкоды. Сегодня, Иисус Христе, мы, принимающие каждую руку Хипну Тарда, Твое Евангелие берем за конституцию нашей семьи. В лучности с Костелом и его пасторами будем змагаться с грехом, боронить святость служенства и зачатого життя. Будем оборонять семью от пьянства, распусты и ненависти. Будь для нас, Иисус Христе, благодаром и поеднанием наших сердец. Учини, как наша семья, поеднанная с Тобою, прославляла в небе Твою милосердность. Аминь. Молимся, просим Тебе, всемогутный Боже, учини, как принятый нами пасхальный сакрамент, завсёды был действием у наших душах, праз Христа Пана нашего. Аминь. Zapraszamy się w Bożyczą, jest praca wkaznej.
parę za ruch po Białorusi. Христос воскрес! Ну, буду громко говорить. Сегодня можно громко говорить? Хочем повіншаваць, па-першае, наши две цудоўныя сям'і, Андрэя з Борькай, таксама Дмітрыя з Ірынай, з тым, што яны сёння далучыліся да руху «Экіп Нотр-Дам», віншуем вас гэтым. І ведаеце, калі толькі мы ўваходзілі ў гэты рух, то на першай сустрэч, калі нас знаёмілі з гэтым рухам, нам сказалі, што вось пройдзе час, і вы адзін у аднаго дзяцей усіх станеце хроснымі адзін у адных. Ну, я так подумала, мне здавалася, што гэта папросту такое, прыгожае выказванне, так? І здавалася, што, заўсёды бяруць кагосьці з родных. І ведаеце, сёння, пасля гэтай святой імшы, мы едзем у госці да 3 нашых хросных деток. І я гляжу, калі, хто наши хросные детки? Это все наши семьи «Экіп Нотр-Дам». Тому мое такое наше пожелание от нашей семьи, как бы были бы хросными один у одного и не один раз, и яшчэ много-много-много раз. Вось такое пожелание будет. Але так само сёння вы склали эту клятву, тут слово гэтае сказали и отрымали задание, как быть сведками Христа, и как бы не только радоваться тому, что можете быть в такой доброй супольности и много добра родить про эту супольность, але делиться с іншими. Тому, коли у вас будет много-много хростов, и побач с вами будут такие цудовные семьи, глядите, какие солнечные, ваше задание так само и словом, и своим життем, и их знакомить з этой супольностью. Ведаете вы про «Экіп Нотр-Дам»? Не ведаете еще? Ось першее задание для вас, познакомить семью, после литургии несколько слов рассказать, что такое это «Экіп Нотр-Дам» и чим его ведуть, так? Але вже на улице, конечно. Тому віншуємо і обдимаємо вас. Спочатку нашу будущую сім'ю. І зараз ще образи наші лікарні. А вам уже червону масу. Будь ласка, ще присядьте, послухайте до пасторських об'явок. Щиро всім дякуємо за супольну сьогоднішню нашу молитву. Дякуємо тим, хто вчора придбав нашу капличку, за складене дарування. Якщо як вказано допомога, особливо дякуємо за анкети, які складаються на будову костюми, за що це можна поділити учениці сьогодні. А на гэтай тыдні в літургії ми відзначаємо у понеділок, 29 красовика, свято Святої Катерини Сієнської, панни доктора Костьола, яка є опікункою Європи. 1 мая у середу успомин святого Юзефа Ранесника, а 2 мая у четверг успомин святого Атаназия, бискупа и доктора Костьола. 3 мая у Костьоле в Беларуси вспоминаем святых святого Филиппа Якуба, апостола. А на этой день так само припадает pierwszy tydzień miesiąca, dzień, kiedy ma osobliwy sposób, na razem mówić intencji kaplicznej, dla świadectwa łaska życia. Pierwsza piątnica miesiąca, dzień modlitwy dla Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ci, kto praktykuje pierwsze piątnice miesiąca, zapraszają, można skorzystać z sakramentu pokajania, jest dodatkowo święta msza w 12 godzinie. Pierwsza sobota miesiąca, dzień modlitwy do Najświętszej Panny Maryi. I tak samo następna niedziela, to pierwsza niedziela miesiąca, to jak zawsze o 12 godzinie. Modlić się o intencji żywego różańca naszej parafii. Intencji żywego różańca na maj, podczas tego miesiąca, modlić się za dzieci, młodzież, dorosłych naszej parafii, i w tym miesiącu przyjmуть pierwszą świętą komunię i sakrament konfirmacji. Za pełną udziału świętej mszy i dzielenie Ducha Świętego przyniosło w ich życie szmatlikie plony dobrych uczynków. Modlić się dalej tak samo na opiece Maci Bożej w sprawie podawania naszego Kościoła. Do najczęściejszego dnia rozpoczynają zapisy na letni dziecięcy lagier, tak zwane wakacje czy kanikuły z Bogiem. При wyjściu na stolik, bo tam leżą odpowiednie ankiety, kiedy baczki weźmiecie ich, kiedy хочете, jak wasze dzieci udzielniczyły w tym wspólnym wyjeździe parafialnym, w tym godzie te kanikuły z Bogiem będą odbywać się u Nowogródku, u klasztoru sióstr Nazareta. W godzie nas kwestii budżet. Tam wszystkich zaciekawych łaska zapraszają u zakrysty z szóstych wypełnionymi ankietami. Tak samo tam jak zawsze podzielili na grupy, 1-5 klas,
6, 8 i 9, 11, starejszy już studenty. I tak samo jest jeszcze taka mniejsza troszkę ankieta, to zapisy na каникулы с Богом, такие летние группы, костёлы у нас, каплички, які будется под конец уже лета, перед школой, может 3 дни жнивня. Так само, все идете, ласка, собирайте, выкопывайте, вы ведали, сколько будет где-то в этой мероприятии наших удельников. Продзулись месяц май, так что дня в каплице после вечеровой святой мши будут отбываться майове набоженства, на які всі запрошає на вшанування Найсвятейшої Панни Марії. У неділю після святої мши о 12 годині. У наступну неділю святая мша у 13:30 подчас святої мши 13:30 святбіскуп Олександр Яшевський уділить сакраменту бішмавання групи молоді дорослих нашої парафії. Так само опыляє нашою молитвою наших парафіянів, які приймуть такий важний сакрамент в цьому житті християнської ініціації. На усіх юбілятам, іменинникам, виходять через свято, складають найліпші побажання, Божого здоров'я і усіх партнерів вас. Наприкінці цієї літургії сьогодні разом ще помолимося за наших діток, новоопричених за батьків, ну і за наші сім'ї, дітки, просячи об усіх партнерів вас на Божому благословенні дару. Твоей обороне. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не поважай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дарушай, Сыну Своему нас отдавай. Пан з вами. И с Духом Твоим. Бог дав життя і любов, які серця кожної маті відкриває для її дитяті. Нехай гляне на матір та охрещених дітей і благословить їх. Как так, як дякують за отримане потомство, я не радовалися так само любові своїх дітей, їх розвиттю і цнота. Бог храниться і приклад усялякого айцовства, нехай свої добрині завсюди допомагає так само батькам гэтых дітей, как яны прикладом свого життя вели дітей до сталості у християнському житті. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне на усіх собраних тут разом близьких і сябров, нехай оборонить їх от зла і щодро одорить супокоє. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай я возніший Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по свете. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангел Михаил, молися за нас. Спев номер 60. Спался наш Христос,